Привіт! Вітаю на каналі RevPrint. Сьогодні я розповім, як видалити свій аккаунт в Instagram з телефону, який працює на операційній системі Android. Натискаємо на зображення, іконку або піктограму додатка Instagram. На своїй сторінці у правому верхньому куті натискаємо на три горизонтальні риски меню. На наступній сторінці вибираємо налаштування. Далі клікаємо на пункт «Допомога». Натискаємо на довідковий центр. На наступній сторінці у правому верхньому куті знаходимо три риски «Меню» і клікаємо на них. Знаходимо надпис «Керувати своїм обліковим записом» і натискаємо на нього. Клікаємо на «Видалити свій обліковий запис» та натискаємо на «Видалити свій обліковий запис Instagram». Зверніть увагу на це повідомлення. Вам потрібно перейти на сайт instagram.com на комп'ютері або у мобільному браузері, щоб видалити свій обліковий запис. Отже, видалити свій обліковий запис напряму із додатка не вийде. Переходимо на сайт instagram.com. У мобільному браузері вводимо instagram.com. І натискаємо «Увійти». Натискаємо внизу на значок свого профілю і заходимо на свою сторінку. Далі, зліва, вверху, натискаємо зубчасту шестерню або налаштування. Шукаємо напис «Допомога». І клікаємо на нього. Далі, довідковий центр. Три рисочки «Меню», «Керувати своїм обліковим записом», «Видалити свій обліковий запис». «Видалити свій обліковий запис Instagram». Тепер клікаємо сюди. З'явилась можливість видалити свій аккаунт. Натискаємо «Видалити свій аккаунт». Вибираємо любу причину, через яку ми хочемо видалити аккаунт. Вводимо свій пароль доступу до аккаунту в Instagram.
натискаємо «Видалити свій аккаунт». Все. Аккаунт Instagram видалено. До зустрічі!